Друзі, вітаю! Ми вперше на своєму новому будинку святкуємо Великдень. Христос! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Денисик, а ти теж Христос воскрес, так? Ось дивіться, яке у нас є круте дерево. І пасочка! Пасочка, і дерево прикрашене з такими яєчками. І навіть яєчками. Шоколадні яєчки, і білі, і ще і справжні. І справжні. Так, а це Любчик розмальовував. Ці яєчка такі. А я такі яєчка дістав. Це саморобні. Тут все саморобні, хендмейд. Ось є такі види, потім такі. Ого! А я не забув про жолезі. Ось, бачите, тут дерев'яні з різними яєчками. А ще тут є яєчко зелені. Так. Ще ось такі зелені яєчка. Подивіться. Ось, бачите, як гарно. Показуй своє яєчко. А такі ж яєчко ми зробили. Дуже бажаю. А дуже бажаю. Ага, такі яєчка. Так, і ще тут у нас є вазонка біля дерева. Денисик. Ку-ку. І на задньому дворику ми будемо сьогодні палити вогонь. Ага. Ви бачите, як воно так виглядається? Дерево. Наше пасхальне дерево. А пам'ятаєте, як ми йшли? Так, будемо там сьогодні щось смажити. Мабуть. І до вогоня вже. Хочу салат робити. М'ясо, принесемо м'ясо, покажемо. Нічого на столі немає. Так, ну зараз будемо їсти. Дасть м'ясо покажемо. Показуй м'ясо. Є це? Це не цікаво, ні? М'ясо запечується. Так, йдемо їсти. Будемо їсти хоче. Будемо їсти зараз вже. Снідати. Потім нам пізніше принесуть свячені. Свячене все. Ой, дивіться, яке м'ясо у нас є. Смачне. Запечене. Вам хто поставив, то сьогодні вже розговіємося. О, так. Денисик, куди пішов? Іди сюди. Аді, аді. Іди сюди. Покажи свої штани прикольні. Кого нема? Кого, до речі, дуже класно сьогодні. Казав, що сьогодні на Пасху буде. Може, потім буде хватно, зараз? Ай-ай-ай. Ай-яй. Ай-яй. Ось стіл такий. Ну, може, ти прав. Не чистий. На місце зараз. Я не буду їсти. Ай-яй. Ти не будеш як? Ой, не хочу сісти. Ай-яй. Давай, Денис, як тобі. А Пасха, яка в нас класна. Пасха? Денис, як сам зробив? А мені дірю катку. Катька, будеш їсти? Катьку, будеш їсти? Є-є-є. Є-є. Так, це яєчко. На, яєчко. На, Денис. На, але вже підійшли. На, обіка. Скоро прийде. Так, почекай, Люджик, поклади вилочку, ми не помилилися. Мама, я не розумію. Христос воскрес! Сидимо вдома, святимо Пасху. Онлайн. Продовжуємо наше святкування Великдня, палимо вогонь,
О, так багато дров. У вас буде картопелька колись. Ага. А що діти знайшли? А, це буря. Аж тут город. Ми ще не показували. Ой. Де ти було? Цибулька наша проросла. Так роби з новини. Чи там? Зараз дим був. О, гарно. Десь їх дим. Короче, багатінців. Колись їх зрослинок. Колись на ковчих. Город зблизька. Цибулька вже так гарно посходила. А на ній ти ще щось посадив. Біля цибульки. Ага. О, там оце цибулька. Ти йому бачимо ось оце. Цибулька наша. А тут ще, тут ми посадили цей, як він там? Рукла. Руколу посадили, шпинат посадили, він ще не, ще не посходило. А ось тут вже трошки посходило, тут видно руколу. А це тут. Рукола. Ось тут все. Така дрібненька вже посходила, ну тільки-тільки посходила. Буквально, потім виросте більше покажемо. Ось такий у нас город. Ну, цибулька найбільше виросла. Це буйка. Десь тут катається на самі двір. Тут! Ось, ге. Наш вогонь. Короче, це Пасха. Ви знаєте, що це за Пасха? Нас підуть гості. Нас підуть два гості. Там найдідніші гості з усіх. Так, прийдуть до нас гості, будемо щось готувати, смажити. Так, ти готує. Стіл.